Czas roku, dzień narodzenia swojego, батьків, друзів, нашої родини. А сьогодні ми зібралися, щоб святкувати день народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Це велика радість, бо Він прийшов на землю, прийняв людське тіло, щоб нас спасти, але також, щоб показати, що Він є завжди присутній з нами. Він є присутній не тільки в малій дитині, але також присутній, коли втікав разом з батьками до Єгипту. Бо знаємо з Євангелії, що Герод хотів також його забити. Пізніше він був з людьми, коли проголошував Євангеліє, Боже Царство. Бог був, так Ісус також був присутній, коли страждав на Калварії, коли був на хресті. І Він воскрес. І сказав, що Він є завжди присутній в кожній людині. Кожен з нас, в кожному з нас народжується Господь через таїнство хрещення, миропомазання, в особливий спосіб через Євхаристію, коли ми Його приймаємо до свого серця. Але не тільки, бо Він сказав, те, що ми зробимо другої людині, робимо самому Ісусу. Він є присутній і в радісних хвилях нашого життя, болесних, трудних, і також є присутній в тих, які були голодні, які не мали одягу, які були біженцями, не мали свого дому. І Він сказав, ви мене прийняли, ви мені дали їсти, ви мені дали піти, напоїли мене. І ми є всі дітьми, Він нас всіх любить. І за це ми хочемо сьогодні також Йому подякувати і тішитися, що Він прийшов на цей світ і турбується про нас, і нами опікується. І дякую ту отцям Альбертинцям, і також ксьонцу Миколаю, вашому сусіду, який Він тут також підтримує, і братів, і вас. І дякую їм, що вони творять цей дім, приганяють тих, які потребують такої допомоги, такої опіки. І бажаю також вам всім тут присутнім, щоб Христос благословив вам кожного дня, щоб ви ставали кращими, сильнішими, мали силу завжди вибрати добро, відкинути зло, щоб ви зустрічали на своїй дорозі добрих людей, які б вони відкрили свої двері для вас, прийшли з допомогою, з добрим словом, життєвістю, допомогли також знайти працю, щоб ви також разом з всіма будували майбутнє нашої батьківщини України. І прошу вас також, щоб ви молилися про так довго очікуваний мир. А Божа Матір і покровитель цього ордену і цього дому, святий Альберт, хай випрошує потрібні благодаті в цьому новому році. Христос ся рождає. Славимо Його. Молімо.